134 кілограми наркотиків та майже 3 тисячі наркомісних рослин вилучили правоохоронці всього за 4 місяці поточного року. З травня до кінця вересня в межах спецоперації МАК-2018 силовики прочесали майже 4 тисячі ділянок. Загалом було відкрито 52 кримінальні провадження за фактом вирощення наркотичних речовин. З них 17 стосувалися вирощення маку, решта – коноплі. За відкритими кримінальними провадженнями співробітники поліції вже оголосили про підозру кільком фігурантам справ. Уже повідомлено про підозру 15 особам, тобто це ті справи, які вже найближчим часом скеруються до суду. Резонансними стали вилучення наркотиків у особливо великих розмірах у Сваляві, виявлення наркоплантації канабісу на Ужгородщині та плантації коноплі у селі Вінково, що на Мукачівщині. Там полісмени вилучили 549 стебел наркомісної рослини. Фігуранта останнього випадку, котрий поблизу орендованого будинку облаштував 3 теплиці для вирощування наркотиків, вже обрали запобіжний захід. Йому вже оголошено про підозру за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Наразі в даному кримінальному провадженні тривають призначені експертизи і триває подальше досудове розслідування. Йому обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці. При цьому судом визначено альтернативну міру запобіжного заходу – це застава в розмірі більше 75 тисяч гривень. За скоєне 26-річний мукачівець може опинитися у тюрмі на строк від 3 до 7 років.